Молитви линуть з материнських вуст, і люблячі батьки турбують небо, але таких молитв, як сам Ісус, повір, ніхто не звершував за тебе. Зворушливо благав Христос Отця, і по щоках Його збігали сльози майбутніх поколінь. Зігрій серця, як буде дуже важко їм в дорозі. Благав у Гефсиманському саду тих, хто повірив через учнів слово, їх збережи. Аж поки я прийду, серця їх сповни вірою, любов'ю. Через віки він бачив матерів, що за дітей вмиваються сльозами, і як ніхто він біль цю розумів, змішались його сльози з потом і кров'ю. Так, він страждав за всього людства гріх, прости їм очі гаряче молився, але найбільше він молив за тих, хто перед його жертвою схилився, хто буде йти за ним аж до кінця. Через круті дороги кам'янисті, за тих, чиї розкаяні серця звеличать кров божественну пречисту. Він бачив наш оцей останній час, і нас ще ненароджених він бачив, молився Гефсиманії за нас, щоб ми змогли пройти долину плачу. Гріхом Содому сповнила земля, ослабла віра з Господом єднання, і лиш молитва і любов Христа тримає в нас нелегкий час останній. Прийшли хвороби, як і ти сказав, дай нам хвороб цих мову розуміти, допоможи, щоб кожен з нас шукав тебе, Спаситель, бо ми твої діти. Перед престолом чаші молитов, що із глибин сердечних в небо линуть, він в них біль і сльози, вічай, вдячність і любов, і розкаяння нашого перлини, а перед ними Гефсиманський шлях. І наші імена в твоїх моліннях, Голгофський хрест, прости їм на вустах. Ти, Бог, почутий був за благовіння, ім'я Твоє благають матері, ім'я Твої жертви в ім'я крові, Твої молитви, Господи, Твої, джерела віри нашої любові. Тому ми, Боже, до Твоїх вершин бажаємо в молитві підійматись, бо Ти, Господь наш, Батько, Божий Син, Тобою ми бажаємо втішатись. Амінь.